чолі заступника міського голови, були представники з різних вищих навчальних закладів і пропонували кандидатури, прийшли до висновку, комісія погоджена відповідні суми, мова йде згідно положення від 7 до 10 податкових мінімумів, і, власне, визначені науковці з всіх наших вищих навчальних закладів, економічного, медичного, політехнічного і педагогічного вузів і керівник методичного центру, і пропонується одноразова премія. Прошу підтримати дане проєкт. Колеги, немає заперечень? Ставлю на голосування.